Пнув таки люблю. І Аришку співає. Привезено птицю, привезено птицю, оцю світлицю. Не лякайте її, не полохайте, нехай вона примикає цьому до нещастя має. І все, як там, серед двору пала, пала. Щось теж. Такого не пам'ятаю. Що, куману, як щось. Щось пава серед, ну те саме. Серед двору пала, пала. Не чіпайте її, не полохайте. Те саме. А тоді ж уже розділи, ну розділені віста, цей, фату зняли. Женіх зняв, напинає не впереді, а ззаді. Щоб він там стоїть. І оце отако напинає нам помацьки, так сказати. Напнув, заходить, дивиться, як він напнув і каже, як напнув, так і люблю.